Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України цього тижня. Верховна Рада підтримала. Закон про адміністративну прозору так, я це говорю вже вдруге, адже президент України свого часу вніс свої пропозиції, які були підтримані урядом і народні депутати переважної більшості голосів підтримали пропозиції президента Володимира Зеленського. І я маю надію, що в найближчий час цей закон буде підписаний головою Верховної Ради і буде скерований на підпис президенту. Після цього кабінет міністрів напрацює план реалізації, відповідно до якого буде розроблено декілька сот змін у різноманітні законодавчі та підзаконні акти. Це важкий виклик. Це виклик, який держава має виконати для того, щоб вона стала ще ближчим до громадян. Окрім того, хочу повідомити, що уряд на своєму засіданні в середу затвердив положення про громадську раду набу. Хочу наголосити, що цей документ ми чекали в 5 років, і до цього часу цього документу не було. Це дозволить при обрані нового директора який склад комісії, який був так само затверджений урядом, сформувати одразу орган, який буде здійснювати нагляд за діяльністю керівництва Національного антикорупційного бюро України. Ну і звичайно, Звичайно, в минулому блозі я вже анонсував, що за поданням нац ми продовжуємо процес оптимізації. Чисельності державних службовців категорії А, хочу наголосити, що в секретаріаті Кабінету міністрів вже було скасовано три посади категорії А, і зараз за ініціативою нацдерслужби було скасовано посади ще двох заступників. Отже, мінус п'ять посад. Багато це чи мало? Загалом, зараз в сфері державних службовців категорії А, які призначаються Кабінетом міністрів України, є в номенклатурі 197 посад. Отже, я думаю, що це суттєвий крок для того, щоб продемонструвати, якщо ти не заповнив. Нюєш вакансії, якщо не оптимально формуєш структуру, ці посади мають бути скорочені. Слідкуйте за нашими новинами у нашому телеграм-каналі, в інстаграмі на фейсбук-сторінці. Вакцинуйтеся, будьте пильними.